У цьому випуску вас чекає, чому Кродо працює на Кронос?» Усім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі Містератлан Геймс. Для тих, хто буквально недавно приєднався до нашої дружньої сім'ї, ми на даному каналі розбираємо проект Кродо, детально розбираючи тонкощі, переваги, нюанси і таке інше. У цьому відео ми з вами поговоримо на досить і досить цікаву тему, де розберемося, чому Кродо працює саме на Кроносі. Готуйте щось смачненьке, ми з вами. Починаємо. Я почну е, із слів е, SEO Кродо, у яких він зазначив наступну інформацію. Перед створенням Кроду, у них був вибір між двома платформами: це власне Chia або Kronos. Дивлячись власне, на розвиток Crypto.com, команда зрозуміла, що Kronos є більш перспективною. І також ми знаємо, що її маркетингова компанія дає великі показники і особливо впізнавність по всьому світі. Тепер ми з вами розберемо важливість. Функції. Це наступні функції. Для початку це так звана платіжна система, яка дозволяє швидко встановити можливість приймати криптовалюти на вашому сайті. Наступне, це біржа, яка знаходиться в топ-20 на сайті CoinMarketCap. І що? Є дуже вагомим власне, показником. І хочу зазначити той момент, що лише дві дві е, біржі знаходяться в 20 е, кращих: це Binance і Kronos. Також приємно є і мобільний додаток Гаманець, власне, що є значною перевагою над іншими проектами, оскільки людям, як от ми е, з вами, зручніше зайти е, власне, в додаток з телефона, ніж власне із комп'ютера. Наступне це кредитні позики. Тобто, ви можете запозичити будь-яку криптовалюту або той самий стейблкоін. І наступна крута функція це платіжні карти Visa. Вона приймає власне платежі по всьому світі. Хочу також зазначити наступну інформацію. У Cronos реалізована EVM, тобто Ethereum Virtual Machine, що якраз дозволяє використовувати смарт-контракти, а також міст з основною мережею, що дозволяє зручно обмінюватися токенами. Завдяки цьому мосту комісії за транзакції значно-значно упали. На даний час розробка проектів у мережі тільки но починається, тому і розробникам, і користувачам. Дійсно не вистачає платформи, власне, IDO, за допомогою якої мережа розвиватиметься набагато швидше. І саме Кродо стало першою платформою IDO на базі Кронос. І вона дала великий поштовх для екосистеми, і, власне, надаватиме в подальшому. Дане відео підходить до завершення. Я радий був розповісти ці моменти. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Не забувайте підписуватися на даний канал. Вас чекатиме ще більше цікавої інформації, тому не пропустіть. Також ставте вподобайки, пишіть коментарі. На всі ваші запитання відповім особисто. До нових зустрічей у новому випуску. Бувайте!